Впродовж минулої доби прикордонники Мукачівського загону зупинили 11 чоловіків призовного віку, які мали намір залишити територію України поза пунктами пропуску. Більшість затриманих – закарпатці, ще п'ятеро – мешканці інших областей. Зокрема, 4 українців затримали на березі Тиси прикордонники відділу Вилок. 2 закарпатців – мешканці Вінниччини та Запоріжжя – збиралися долати річку гумовим човном. Вже відомо, що за свій вояж гори-утікачі заплатили по 3 тисячі доларів. А 2 мешканців Львівщини та їх переправника затримали оперативники та військовослужбовці відділу Лужанка. Ще 3 справи порушення українсько-румунського кордону припинили прикордонники відділу Ділове, у результаті чого затримали 4 осіб. Наразі оперативники загону встановлюють причетних до організації незаконного переміщення військовозобов'язаних чоловіків через кордон. Стосовно затриманих, які вчинили адмінправопорушення, передбачено статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, склали протоколи, справи скеровані до суду.